Телефон есть в этом в календаре. Добрий день, ми з Бучі та Гостомелю. Приїхала Honda, яка тарабанить десь в районі другого циліндру. Зробили деякі заміри, зараз покажу цю Honda. Так, Honda. Піддон зняли. Бачите, стружечка. Там вон бачу, вон тут. Ага. Тут саме ярче буде. Ага. Стружечка яка. Як красиво. Це воно тарабаніло на другому циліндрі. Бачите. Зараз знайду PX з цієї машини. Покажу, як це виглядає на осцилограмі. Це вкладиші такі. На графіку тиску в циліндрі це виглядає так, на 180 градусі. Бачите, це виглядає отак от на PX. Це робота такого вкладиша. Розборка підтвердила. Ця Honda клієнтська, так що клієнт буде сплачувати ремонт цієї машини. Подкинемо вкладиші. Там коленвал заміряли. Ну, майже в допуску, майже норма все. Хлопці, дуже дякую вам, що допомагаєте нам. Бо тачки, які, я ще розкажу, тачки, які ми ремонтуємо для наших військових, які їдуть працювати для нашої перемоги, ми робимо безкоштовно. Так що дуже вам вдячний. Да. Ну, номер картки я залишу тут в дописі ролику. Все буде перемога, все буде Україна. Слава Україні!